Енергетики на спортмайданчику. 12-й рік поспіль «Кіровоградобленерго» проводить спартакіаду серед своїх працівників. У нинішньому році її учасниками стали біля 300 представників підприємства. Ця спартакіада дозволяє з'єднатися нам, приймають участь працівники різних районів, різних підрозділів нашого товариства. Саме головне, що вони згрунтовуються тут і спілкуються, і це дає свої плюси в нашій повсякденній роботі. До фіналу спартакіади вийшли 5 команд, які змагалися на спортивному комплексі «Енергоспорт». Вони визначали кращих у 6 видах спорту. Електромонтер Ілля Капінус вже 8 років займається гирьовим спортом. Спочатку виступав за технікум, за колективи робочі. Займаюся цим спортом, тому що подобається працювати на витривалість, на силу і збільшувати своє здоров'я, так почуватися себе гарно. На спартакіаді Ілля переміг з результатом 79 поштовхів. Виграти було не дуже важко, так як я займався. Ну, хотілося б більше, хотів поставити сьогодні 101 раз зробити. Ну, на жаль, не вийшло, тому що не так інтенсивно тренуюся, як раніше. Остаточно визначив призову трійку останній вид спартакіади – перетягування канату. Тут не було рівних дружній команді зі Знам'янки. Ми команда, це основне. Ми працюємо і в змаганнях як один працівник, як одна сила. А переможцем у загальному заліку спартакіади стала команда управління «Кіровоградобленерго». Кіровоградобленерго вже не один год существует команда, которая играет во всеукраинских соревнованиях по мини-футболу среди энергетических компаний, также среди холдинга VS Energy Украина. Поэтому ребята уже вместе не один год друг друга понимают с полуслова и, соответственно, уже результат налицо. Друге місце посіла команда Кіровоградського міського району електричних мереж. Третє – Маловиськівська команда. Переможці і призери спартакіади отримали кубки, медалі та солодкі подарунки. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.